тренера немає вибору. У тренера немає вибору, це так. Да, прошу натиснути там. Окей. Когось з'явилось. Пишуть чатику, всі вітаються. Дуже приємно, що в нас одразу активний чатик. Мене звати Оля Поляк. Ми сьогодні зібрались тут на лекції Валерії Польської. Наш вебінар називається «Арт-терапія в українському контексті. Етика, законодавча база, системна робота з вразливими групами». Вебінар проводиться в рамках проєкту «Іншої освіти» та ЗУЗи «Культура допомагає». І це освітній блок про травмоінформований підхід і те, як працювати з людьми релокованими і людьми, які були переселені через війну Росії проти України. Валерія, можливо, ви розкажете трошки більше про себе? Якщо офіційний блок вже вважаємо завершеним, то я можу трошки більше розповісти і про те, чим ми сьогодні займатимемося, і про себе. Я пропоную, насправді, у нас сьогодні така година запланована на те, щоб ми фундаментально поговорили про український контекст, в якому більшість з нас живе вже якби 2,5 роки, хтось вже 10, і якби це така доволі складна конструкція, про яку ми будемо розмовляти саме в ключі того, що травмоінформованість є важливою, і ми всі якби поступово щонайменше маємо познайомитися з тим, як ставитися до себе і до оточення чутливо і відповідно враховувати ті моменти, які важливі для нас, коли ми працюємо з вразливими групами населення. Перш ніж ми перейдемо до основної теми, я трошки розповім про себе. І головне, щоб в мене переключалися слайди, тому що не завжди вдається. Мене звати Валерія Польська, і я тренерка і арт-терапевтка. Мій фокус уваги зараз і останні 2,5 роки – це допомога тим, хто допомагає іншим. Тобто я сфокусована саме на тому, щоб ті люди, які допомагають, які є особами першого контакту, які працюють з вразливими групами населення, з ВПО, з військовими, з дітьми, з дружинами військових, щоб всі ці люди вміли, навчалися турбуватися про себе, про свою команду і через це про більший простір, про тих людей, про яких вони вже і так турбуються. Я сфокусована на тому, щоб сьогодні ми змогли трошки більше зануритися в такі фундаментальні стовпи, саме пов'язані з законодавством і етикою, і про це ми будемо говорити буквально вже з наступного слайду. Але перш до того, я бачу, як в когось включена камера, в когось ні. Ви бачите, що в нас вже є активний чатик. Я бачила, що пані Дар'я, пані Інна і пані Віка вже там відписали. Я пропоную вам зараз і в наступних моментах, коли я вас запрошуватиму, користуватися чатиком як нашим засобом комунікації. Тому що час у нас трошки обмежений, але мені трошки хотілося і про вас дізнатися, і, можливо, якийсь фідбек отримати. Тому я пропоную просто зараз кожному і кожній обрати той емоджі, або той, не знаю, кольорове сердечко, яке зараз описує ваш стан, в якому ви прийшли, і закинути його прямо в чатик. Наприклад, мій стан зараз це таке сердечко біленьке, і я така, якби відкрита новому досвіду, достатньо в такому простому і конкретному настрої, і такому світлому, я б сказала. Я бачу пані Богдану, пані Юлію. Так, бачу, добрий день теж працює. Вітаю тих, з ким ще не привіталася. Так, пані Світлана, Аліна, такі листочки пішли вже. Трошки ще в кого є. Бачу, бачу, бачу. Дякую, дякую за зворотній зв'язок. Так, ще трошечки почекаю від вас фідбек, пані Оля, Інна. Ну, це дає мені насправді можливість і бачити, якби і вас, і навіть з вимкненими камерами, все ж таки тримати з вами зв'язок. Переходимо до нашого українського контексту. Я буквально вчора заходила в обмінник обміняти гроші. І
там була така черга досить велика, і я дивилась, там, якби дівчата сказали, що не дівчата, які стояли переді мною, сказали, що немає людини, яка там працює. Я відійшла, повернулася там за 20 хвилин. Якби віконечко відкрито, а людини як наче й нема там. Я заглядаю туди через, якби, через стіл і бачу, що жінка, яка там працює, плаче просто на столі. От просто закривши обличчя рукою, вона просто на цьому столі плаче. І я як людина, якої самої є якісь питання, яка поспішає щось робити, в якої є зустрічі, я просто зупинилася і зрозуміла, що я залишуся людиною в цьому місці, тільки якщо я зможу хоча б показати цій людині, що я її бачу. І ну, в мене це досі викликає дуже сильне переживання, і можете це побачити на моєму обличчі, але я спитала, чи можу я чимось їй допомогти. Їй не потрібна була допомога, щонайменше за її словами, але те, що я її помітила, і те, що я сказала, що я почекаю стільки, скільки треба. Якщо вам потрібно, я піду в інше місце, вам не обов'язково працювати зараз, можливо, вам потрібна пауза, можливо, вам принести води, бочу. Я не розпитувала, що в неї сталося. І там не було потрібно. І оцей момент якби контакту, вона відмовилась від всього послідовно. Але ось цей момент, що я її побачила, так, вона якби вона включилася, вона обміняла мені гроші, і в кінці вона сказала: дякую, що ви мене бачите. І ми стикатимемося з такими ситуаціями все частіше і частіше в буденному житті, і ми зустрічатимемося з такими ситуаціями в сім'ї. Ми самі будемо людиною в такій ситуації, і це і є наш український контекст. І мені б хотілося сказати, що кожен крок, який ми робимо як спеціалісти, і який ми робимо як люди, які контактують з вразливими групами населення, він є важливий. І оцей момент присутності, він вже сам по собі є таким терапевтичним, не побоюся цього слова. Повертаючись до іншої сучасної історії, яка сталася буквально вчора, тут знов таки обережно чутливий контент, він не настільки чутливий, щоб було зовсім критично, але всі, хто заходив в інтернети вчора, в Твіттері, в Фейсбуці, в Інстаграмі, буде лише гірше, і життя не має сенсу. І ось така кампанія, яка з'являється в публічному просторі. Хто бачив цю кампанію, хто бачив пости про неї, поставте мені плюсики в чатик. Хто вже трохи в контексті, я бачу навіть, бачу пані Оля там відкриває чат, поставити мені плюсик 100%, так, бачу, вже якби про це почали говорити, я якраз з вами зараз трошки поділюся. Дивіться, я бачила цю рекламну кампанію 2 тижні назад, коли була в Києві, це складно. І коли з одного боку, чи є це творчим доробком? Ну, тобто, чи є цей, оця кампанія, чи є вона творчістю? Вона є творчістю. Але чи дизайнерськи вона класно оформлена? Задизайнена вона теж прекрасно, інакше, ну, інакше в мене серце не ставало від напису «Життя не має сенсу». Але при цьому, чи вона в контексті активної фази війни 2,5 роки в країні, яка повністю знаходиться під прицілом? Вона взагалі нерелевантна. І я думаю, що ви зі мною погоджуєтесь, і я бачу, пані Світлана пише коментар, що творчість повинна відчувати реальність. І тут я прямо хотіла б собі додати це зараз в наступний слайд. Дійсно, творчість має бути, щонайменше зараз, вона має бути в контакті з тим, що для людей, які нас оточують, може бути травматичним, а що навпаки може бути підтримуючим. І дивлячись на цю компанію, я можу сказати, що це точно не про підтримку. Я спеціально для вас взяла коментар у речниці Київського метрополітену, і вона в це затверджений коментар. Ви можете його зустріти в неї на сторінці. У 2008 році, коли почалася криза, розповім коротку саму ситуацію, не обов'язково якби читати повністю все, можу переповісти коротко. Значить, у 2008 році, коли почалася криза, люди
дуже активно реагували на фразу «немає виходу». Немає виходу було на дверях станцій кінцевих, або на тих станціях, де є два виходи, але один вихід, наприклад, закритий на ремонт, для людей було тригером сама фраза. І якби вони в цілому, як метрополітен, були змушені прийняти системне рішення про те, щоб видалити ці написи. Якщо ви захочете, ви зможете нагуглити інформацію про це публічно, вона досі є в джерелах. І уявімо, 2008 рік, це фінансова криза, коли в нас якби провалюється економіка всіх країн. При цьому ковіду ще немає, обстрілів ще немає, долар впав тільки перший раз, а не всі послідовні. А ми знаходимося десь дуже-дуже попереду від цього всього. І тому якби такі рекламні кампанії, як у нас були на попередніх слайдах, вони не є толерантними до загального емоційного стану населення, і вони насправді, на жаль, зроблять більше шкоди навіть в цей короткий проміжок часу. Вони зроблять більше шкоди, ніж могли б створити якби позитиву, тому що ну незалежно від того, якби який був кінцевий сенс. Я хочу трошки прочитати ваші коментарі швиденько. Так, от пише пані Інна, що реклама попередня дуже тригерить і не хочеться розглядати її і шукати те, що написано дрібним шрифтом. Так, дійсно, те, що пошук допомоги, він в цій рекламній кампанії, я повернуся до цього, він просто загубився. Ми якби побачили цей страшний меседж перший і все, і далі нас якби ми вже не йдемо. Перестану вас залякувати, світло в кінці тунелю є. Єдине, що потрібно пам'ятати, коли ми щось створюємо, що травмовані ми всі. Це впливатиме на те, як ми комунікуватимемо, це впливатиме на те, як ми особисто реагуватимемо на конфлікти, це впливатиме на те, як ми спілкуватимемося і на те, наскільки насправді енергії у нас буде на те, щоб бути в контакті з іншими людьми. Що ми зараз тут трошки перескочимо з травми інформованості вже на конкретику з арт-терапією. Єдине, що я трошки собі налаштую ще. Вибачте, в мене трошки інтернет під... Мене добре і чутно, і видно, бо в мене, я бачу, просто трохи інтернет підгулює. Супер, дякую. Ми повертаємось до того, як наша арт-терапія в українському контексті, от в цьому такому якби тригерному, наповненому різноманітною творчістю існує. Перша важлива і дуже необхідна інформація – це те, що арт-терапія є доказовим методом. Спеціально для вас поставила наказ від Міністерства охорони здоров'я, який дає додаткову інформацію про перелік методів з доведеною ефективністю. Арт-терапія знаходиться серед них, і ключове в цьому, що ми можемо навіть за цим наказом, ми можемо подивитися буквально, що Вероніка має звернути увагу, там написано перше, в тому числі музична терапія, є інші методики, базовані на арт-терапії, відносяться до доказових. Це означає, що всі інструменти, які пов'язані з творчістю, ви вже можете знати, що вони можуть нести терапевтичний ефект. Я буду дуже вдячна, якщо ви приділите нашому чатику ще кілька секунд, і дуже коротко, можливо, одним словом, напишете, в якому творчому методі або в якому творчому процесі ви плануєте реалізовувати ваші активності. Якщо таке на думці є, або якщо такого ще конкретного немає, який арт-терапевтичний підхід для вас найближчий? Зізнаюся, у мене улюблена музикотерапія, мені не треба далеко ходити. Вона в мене вже тут є. Ще раз пишемо в чатик одним словом, який метод найближчий або в якому методі плануєте реалізовувати активності. Тілесний, вокальний, малювання, лялькотерапія, музикотерапія. Так, візуальна арт-терапія. Цікаво, візуальна мається на увазі якби малювання, чи якби трошки хотілося уточнити, казкотерапія, музичний.
Сторітелинг на базі казкотерапії, клас фототерапія, літературна творчість і працювати зі звуком, клас малювання, бібліотерапія, експресивна інтермодальна терапія, малювання, рух, лялькотерапія, письмо. Мені здається, можна студентам давати наш чатик, і студенти будуть навчатися, які типи арт-терапії є. Робота з рослинами, ліплення. У мене якраз тут просто поруч під ноутбуком майже лежить книжка Garden Therapy. Так що робота з рослинами і пані Юлія мені теж дуже близько. Дякую, що поділилися. Дивіться, куди ми можемо застосовувати нашу арт-терапію, і от всі ці методи, які ви перерахували, вони насправді всі абсолютно входять в перелік арт-терапевтичних, і це дуже класно, тому що ви дуже чітко розумієте, з яким інструментарем ви працюєте. І ви можете подивитися на центр слайду застосування наше офіційне, яке нам МОЗ дає, і на яке ви в тому числі можете спиратися, коли, наприклад, ви хочете розповісти про ваш проєкт. У нас є пункт «Реакція на тяжкий стрес та розлади адаптації». Це четверта лінія в нашому застосуванні. Складні життєві обставини і інші проблеми психічного здоров'я, які не відповідають критеріям психічних і поведінкових розладів. Посилання на все дам, всі джерела, всі люди процитовані, до всіх дам, пані Богдано. Так от, і насправді наша робота з внутрішньопереміщеними особами, з будь-якими чутливими групами населення в більшості випадків в сучасному контексті потрапляє або в розлади адаптації, або в складні життєві обставини, і от в цю категорію інші проблеми психічного здоров'я, туди насправді входить і пошук ресурсів, такі більш узагальнені теми, і пошук якби своїх цінностей, внутрішні опори, тобто все те, на що насправді якби наші методи, в тому числі там усвідомлений рух, музика, терапія, направлені. Теж ви можете звернути увагу, що депресивний епізод і інші тривожні розлади, насправді це якби у нас зараз 80% населення буде з такою діагностикою, всі інші будуть недообстежені. Тому якби от все застосування можете брати, користуватися, і я дам посилання. З важливих моментів, на які варто звернути увагу. Застосування конкретного методу психотерапії до конкретного розладу чи стану визначається стандартами медичної допомоги та відповідними клінічними протоколами. Скажіть, в чиїй команді є офіційно сертифікований або арт-терапевт, або людина, яка щонайменше завершила арт-терапевтичний курс, арт-терапевтичну спеціалізацію, чи є така команда? Хоч отак, пані Дар'я, бачу плюс. Коли працювали в проєкті, то був, так, супер. Бачу плюсики. Супер. Чотири плюсика вже бачу, що найменше. Сподіваюся, ще зараз дочекатися кілька. В будь-якому випадку ми зараз... О, є ще й психолог-супервізор. Супер. В будь-якому випадку ми розглядатимемо обидва варіанти. Що робити, якщо арт-терапевт є, і що робити, якщо арт-терапевта раптом в команді у вас немає. Що таке взагалі арт-терапія? Арт-терапія, як відрізнити, точніше так, як відрізнити все, що називають зараз арт-терапією, і справжню арт-терапію? Це трикомпонентний процес. Трикомпонентний процес буквально має запит, тобто терапевт з клієнтом обговорює запит, обговорює проблему. Після того включається творчий процес, тут вже залежно від вашого методу, танець, рух, якби історія, малювання. І цей творчий процес, він спрямований саме на процес. Він є таким інструментом роботи з внутрішнім світом. І завершується це все рефлексією, де вербалізується, якби, що саме відбулося. І наш клієнт розповідає терапевту, якби допомагає якби більш конкретно усвідомити, що саме відбувається. Якщо в нашому процесі відсутній терапевт, відсутній конкретний запит, немає в кінці рефлексії,
І якщо, наприклад, наш творчий продукт, до прикладу, танець, є важливішим за весь за те, якби який був запит на початку, і за те, якби як ми рефлексуємо про це в кінці, це вже не є арт-терапевтичним процесом і не є арт-терапією. Чи зрозуміло це? Поставте мені плюсик, кому зрозуміло, тому що це важливий момент, і на цьому ми будемо базувати те, як ми розділяємо арт-терапію, і як ще ми можемо назвати творчий процес, такий healing process, творчий процес, який лікує, як ми ще можемо його назвати. Бо це є важливим нюансом комунікації. Як ви бачили, що наш мозок був задоволений нашими результатами. Бачу плюсики. Якщо комусь не зрозуміло, поставте мені мінус, тому що ви мені теж важливі. Я якраз сьорбну трошки водички. Бачу тільки плюсики. Ну, якщо раптом чатик все ще ваш, задавайте питання. І так, ще раз, підсумовуємо. У нас є контекст, наш контекст наповнений емоціями і наш контекст наповнений тригерами. Ресурси падають, і ми можемо дати ресурси нашим групам, з якими ми працюємо, через арт-терапевтичний процес. Наш арт-терапевтичний процес складається з трьох компонентів – це формування запиту, творчі процеси, рефлексія. Якщо в нас цих трьох компонентів немає, то це вже ми не називаємо арт-терапією, і як саме ми це називаємо, ми дізнаємося далі. Як взагалі зрозуміти, що у нас має бути арт-терапевт, цей слайд для вас, але ми зараз, я до цього ще повернуся, секретна інформація, що робити, якщо арт-терапевта в команді немає. Спеціально для вас взяла коментар у пані Олени, і ми називаємо такий процес, якщо в нас немає арт-терапевта, ми називаємо це творче заняття з елементами арт-терапії. Тобто ви буквально можете назвати, не знаю, заняття з усвідомленого руху з елементами арт-терапії. Або створення мандали, не знаю, якби якої там умовно там, створення мандали з фокусом на заземлення та елементи арт-терапії. Тобто ключове, що ви переформульовуєте від нашого арт-терапевтичного процесу, ви переформульовуєте це, і як саме ми це реалізуємо в процесі. Перше, у нас сам продукт, тобто наша творчість, вона є основною, і ми даємо цей простір клієнту. Особливо, якщо у вас група, і якщо, наприклад, ви працюєте в групі самі, або у вас, не знаю, там, двоє людей, до прикладу, там на достатньо велику кількість учасників, там, якщо двоє людей більше, ніж на 15 учасників. В цьому випадку ви концентруєтеся на творчому процесі, на тому, що відбувається, і якщо наш клієнт, якщо наш учасник хоче уточнити якісь моменти стосовно свого малюнку, стосовно емоційного стану, або ви можете дати рефлексію по колу, або ви можете підійти і до кожного учасника задати якісь уточнюючі питання, наприклад, в якому настрої ви завершуєте цю роботу, як ви себе почувалися на початку, як ви себе почуваєте в кінці, з яким відчуттям, з якою емоцією ви це малювали, чи задоволені ви результатом. І будь-які подібно сформульовані питання, відкриті, спрямовані на емоції, на відчуття в тілі і на думки, вони мають вже терапевтичний ефект. При цьому ми не заходимо на територію, яка є якби територією психотерапевтів, але ми даємо такий невеликий поштовх, і він є більш безпечним, ніж якби ми йшли по цій трикомпонентній системі арт-терапії, якщо, наприклад, в нас немає там супервізора або арт-терапевта. Я бачу питання в чаті, до них повернуся трошечки пізніше. Чи зрозумілий оцей момент з творчими заняттями, з елементами арт-терапії? Повністю цитату прямо з детальними варіантами питань ви навіть бачите на екрані, вона буде у вас якби в доступі.
Поставте мені плюси, кому зрозуміло, кому не зрозуміло, поставте мені мінус. Не бійтеся ставити мені мінуси. Хоч хтось має це зробити. Так, бачу плюсики. Ну, хоч хто-небудь, давайте мінус і уточнюючі питання. Вероніка, давай, давай уточнюючі питання. Нема, все зрозуміло? Добре. Добре. Оскільки я трошки заблукала зі слайдами, то вам доведеться спостерігати, як я переключаю їх назад. Але знов-таки до теми того, що робити, якщо арт-терапевта в команді немає. Спеціально додала вам цілу купу інформації, яку я зараз вам покажу тут в наших попередніх слайдах. По-перше, на що ми спираємося, коли ми презентуємо наші проекти, якщо ми не є арт-терапевтами? Ми спираємося на освіту, і якщо казати про класичну арт-терапевтичну освіту, то в більшості випадків від арт-терапевта, скажімо так, очікування від арт-терапевта, що він буде експертом щонайменше в одному напрямку творчості. Тобто, наприклад, що це може бути митець, який створює живописні полотна, і арт-терапевт. Або підставте будь-яку сферу вашої експертизи або сферу експертизи колег. Наступний момент, як у курентному просторі, це навчання, яке додатково ми отримали. І так само ми дивимося, коли запрошуємо арт-терапевта до себе. Тут освіта – це така якась більш фундаментальна штука, як master degree, як магістратура, як PhD. Навчання більше як курси сертифікації. Наприклад, серед навчання у мене є травматерапія. Тобто це якби більш така конкретна сертифікація. І досвід. Якщо у вас вже є досвід, я впевнена, що якщо ви тут, то досвід у вас точно є. Досвід – це якби така штука, яка іноді перекреслює навіть на освіту і навчання. Тому там, де у вас є найбільше досвіду в тій групі людей, з якими ви працюєте, або саме в тих методиках, можна спиратися на це. Наступний момент. Є етичний кодекс психолога. Я рекомендую з ним ознайомитися загалом, спеціально для вас повставляла кілька слайдів тільки про етичний кодекс. Він стосується взагалі всіх психологів, які входять до Національної психологічної асоціації. Але чому я рекомендую з цим ознайомитися? Тому що ви контактуєте з внутрішнім світом людей через такий якби прямий і достатньо контакт через творчість, і це дасть вам можливість краще розуміти, як зорганізовувати власний процес. Я концентруюся лише на кількох пунктах, які мені хотілося виділити. В цьому тут два слайди буде отаким шрифтом нескінченним, які ви зможете почитати пізніше. Це приватність і конфіденційність. Так, бачу, пані Оля блимає, значить, на мене не зависло, тому що всі так уважно читають, що я подумала на секунду, що в мене завис інтернет. Приватність і конфіденційність. Все, що відбувається всередині ваших занять, має залишатися всередині ваших занять. І ви маєте всім учасникам до того, як починається цей процес, обов'язково про це говорити. І якщо ви бачите, що під час процесу виникали якісь інтенсивні емоції, або виникало якесь дуже активне обговорення, і ви бачите, що у вас є емоційні люди, які такі якби люблять комунікувати, я рекомендую ще раз в кінці зустрічі нагадувати всім, що ось це наше закрите коло, ми не обговорюємо те, що відбувається в нашій групі, це безпека наша, це безпека якби ваша особиста. Це дуже важливий момент. Тепер, межі компетентності. Тут вони звичайні менеджери компетенцій. Для психологів звучить як зобов'язання практикувати в межах, які засновані на освіті, навчанні і досвіді. Те, про що я говорила. В чому у вас є найбільша експертиза, обираєте це, і саме це дасть найбільше ресурсу людям, з якими ви працюєте. Тепер, відповідальність, мій улюблений пункт. У нас, якби, всі, у кого високий рівень відповідальності перед собою і перед оточуючими, дуже, якби, про це підкреслюю, якби,
складаєте складання планів, чіткі умови, що ви робите в випадку форс-мажорів, що ви робите у випадку, якщо стаються якісь кризові ситуації саме в, наприклад, групі або індивідуально. І, до речі, до теми відповідальності і форс-мажорів, напишіть мені в чатик або поставте там, не знаю, давайте поставте два плюсика, щоб я вже бачила, що це відповідь на наступне питання. Якщо у вас вже є в досвіді, коли сталася якась абсолютно неочікувана або очікувана, але неприємна для вас ситуація під час творчого процесу, під час реалізації проєкту, і якби поставте мені там два плюсики, якщо у когось вже такий досвід був. Так. Бачу, що найменше. Так, бачу ваші плюсики. Ми ще трошки поговоримо про це, може, і не трошки сьогодні і на наступній, сподіваюся, всіх побачити зустрічі, тому що насправді це така якраз наша основна зона фокусу, коли ми зорганізували весь процес, ми маємо знати, що робити з цим всім процесом, якщо все йде шкереберть. І оця якби можливість наша реагувати, вона є надзвичайно важливою, і якраз відповідальність є тією цінністю, яка на це впливає. Залишаю вам оці всі величезні слайди на наступні читання. І пропоную зробити вправу. Так, цей раз вам доведеться трошки таки попрацювати. І ми будемо разом, насправді, від того, наскільки ви добре зараз попрацюєте, залежить дуже-дуже багато і наших наступних кроків. Тому моя пропозиція. Я пропоную, скільки нас тут всіх зібралося, щоб я вас всіх бачила. Так, зроблю собі секундочку. Хочу всіх бачити. Так, всім, кому ок, все ж таки з включеними камерами, я пропоную все ж таки включити камери і пропоную зараз якби змоделювати таку ситуацію, з якою потенційно ми можемо зіткнутися. Тому що ми там кажемо там, про турбулентний контекст, ми кажемо про те, що є етичні засади, ми кажемо про те, що робити в арт-терапевтичному процесі. Але мені б хотілося доторкнутися до того, що ви робите трошки ближче. Тому я пропоную зробити наступне. Уявімо собі, тут у нас є кілька людей, в яких вже є експертиза, але уявімо собі, що в нас у нас є такий якийсь дуже класний проект. Я пропоную насправді взяти якийсь чийсь конкретний кейс. Якщо в когось є, наприклад, там не знаю, лялькотерапія або робота з тілом, хтось, хто сміливий, запропонуйте нам проект, який би ви хотіли реалізувати, або який вже є в процесі. Хтось один сміливий, напишіть в чатик або включайте мікрофон і діліться. Один. Сміливий. Сміливо. Давайте, бо я рандомно назву імена, тому що я імена всіх бачу на екрані. Так. Що, ніхто? Пані Інна. Я знаю, що якраз по центру потрапляю. Пані Інна зможе з нами поділитися своїм проєктом? Якщо ніхто не хоче, добре, тоді будемо працювати. Насправді це дуже класна можливість у вас була, ви зараз її всі дружно втрачаєте. Останній шанс, кілька секунд. Так, пані Інна каже, що не може вимкнути камеру. А ви можете нам запропонувати якби ваш проєкт, просто або написати, або включити аудіо, як вам зручно? Зараз ми трошки дочекаємося, щоб в нас був реальний кейс. В якому методі, який проект і яка аудиторія? І ви можете, поки ми чекаємо кейс від пані Інни, те саме відповідь на ті самі питання мені скинути в чатик. Можливо, ми встигнемо не один кейс розібрати, наприклад, два. Яка аудиторія, з якою працюєте?
який арт-терапевтичний метод, ну, тобто, в якому форматі ви працюватимете, і скільки людей у вас очікується, наприклад, там, з якою кількістю людей ви працюватимете, і скільки людей в команді. Ще раз. Аудиторія, підхід, скільки людей очікуєте бачити у себе, скільки людей в команді. Вмикаємось, вмикаємось, вмикаємось. Бо пропустите можливість потренуватися. Так. Так, бачу вже кейс від пані Інни. Напишіть мені всі, хто у кого є якийсь би хотілося, або той, який вже створювали. Пишемо по формулі, з якою аудиторією працюємо, який арт-терапевтичний метод. Дякую, Юлю, за підсумування. Який арт-терапевтичний метод, який підхід, скільки людей ви очікуєте бачити в процесі, на своїх зустрічах, тих людей, які до вас прийдуть, і скільки учасників в вашій команді? А я поки що почитаю ваші попередні питання. Так. Або включаємо аудіо, або я просто вам запропоную, ще, напевно, у вас є одна хвилинка. Якщо за одну хвилинку не з'явиться. Молодь, тілесний підхід, створення візуального контенту. Молодь якого віку? Скільки це індивідуальний підхід, чи це якби групова робота? І скільки людей в команді? І це офлайн чи онлайн? Так. Всіх, хто ще приєднується, всіх вітаю. Ну що ж, давайте ще буквально пів. Все, супер, в нас є кейс від пані Інни. І так, в нас є групова робота офлайн для молоді класичного віку 18-35. І попереднє – це створення відеотанцю, в якому тілом і хореографією ми передаємо уміння чути себе, помічати і довіряти собі. Ще раз, для того, щоб ми це змогли собі візуалізувати. У нас є аудиторія 18-35, групова робота, і у нас є фільмування, наскільки мені вдається зрозуміти меседж пані Інни, фільмування танцю з метою відчуття себе, уміння собі довіряти і чути себе. Так. А тепер давайте разом подумаємо. В крайньому випадку, якщо якби плюсики буде важко ставити, то ми будемо. Давайте подумаємо, що нам потрібно для того, щоб забезпечити оцій нашій аудиторії 18-35 безпеку, комфорт і довіру в нашому процесі. Як ми можемо потурбуватися про саму аудиторію? Що ми маємо врахувати? Ідеї. Можна писати текстом, можна включати камеру. Бо одна справа – розібрати кейс, інша справа – включитися. Давайте, які є ідеї? Як ми можемо забезпечити цій нашій групі 18-35 молодь, яка фільмує танець, для того, щоб відчувати себе, що ми можемо зробити, щоб було безпечно? Так, я зрозуміла. Кінець дня, 16:43, я собі запишу після 43-ї хвилини, всі вже на розслабоні, тому буду розбирати за вас. Викладач зараз зробить роботу за студентів. І так, у нас є перше, офлайн.
Офлайн означає, що ми маємо подумати про базову безпеку. Чи є в нас місце, де ми можемо сховатися під час повітряної тривоги? Якщо це ближче до лінії фронту, що ми робимо? Можливо, нам взагалі варто якби зразу починати в підземному паркінгу працювати з цим? Якщо ми навпаки десь далі від лінії фронту, наприклад, ми в Ужгороді, то що ми робимо? Ми йдемо в укриття, якщо злітає міг, чи ми йдемо в укриття тільки, якщо вже запуски ракет? Оце все має бути проговорено, тому що людина, яка приходить, вона вже знаходиться в дискомфортній ситуації, вже є певне очікування від себе, і якщо це наша молодь, особливо якщо вона близько, ну, якби от ми давайте візьмемо в цій такій межі 18-35, візьмемо молодь там з 18 до 24 років, то відчуття тіла і впевненості в собі тут якби потребує якби такої базової безпеки. Тому ми починаємо з основ, ми починаємо з шелтеру, ми починаємо з того, що ми інструктуємо людей, що в нас буде відбуватися, і ми рахуємо собі, якраз пані Інна, о, пані Вікторія, привіт з Ужгорода. Теж привітаємо вас. І пані Інна, я хочу трошки ще запитати. Дивіться, у нас є ще ключове питання. Ми фільмуємо самостійно чи ми фільмуємо всі разом? Тому що коли ми працюємо з тілом, і, наприклад, у нас в команді, там, ну, я зараз пофантазую до кейса пані Інни, бо вона не може включити мікрофон, наприклад, у нас в команді дві людини, і на нашу групову роботу прийшло 12 людей. І от уявімо собі, що в нас є можливість, наприклад, організувати роботу в двійках. І тут у нас з цих двійок, наприклад, у трьох двійок щось пішло не так. Що буквально ми робитимемо? І ось таким чином, коли ви задаєте собі питання за питанням, що саме може піти не так, ви можете повернутися якраз до нашого списку найважливішого і врахувати собі кейси, в яких ви зможете собі підстелити соломку, як це соломка буде українською, чи це не українською, я сказала, а суржиком, і зробити так, щоб ваш процес творчий був і ефективним, і правильним. З точки зору організації. Чи зрозуміло це? Я бачу коментарі. Поставте мені плюс, кому зрозуміло на конкретному кейсі, і я би хотіла насправді трошки, насправді кейс дуже класний, і все ж таки хотілося б вас, може, навіть групи організувати, але я бачу, що не так багато енергії, як, можливо, мені хочеться. Так, у нас є ще один... Є коментарі від пані Світлани про комфортний простір, де нема доступу іншим людям. Тут абсолютно я погоджуюся, що ми починаємо якраз таки з комфортного приміщення. По-друге, коментарі. Так, пані Дар'я пише, що вони різного віку, від 18 значна вікова відмінність, треба уникнути почуття ніяковості, тим паче, що вони мають рухатися так, ніби ніхто їх не бачить в ідеалі. Тобто подолати цю ніяковість і некомфортність, вибудувати довіру. Супер, я вже дісталася до цих коментарів, які загубилися за моїм привітом з Ужгорода, і ви праві абсолютно. І мені дуже сподобався коментар пані Дар'ї, тому що оцей момент входу тілесність, коли в нас є дискомфорт від того, що є питання безпеки, можливо, буде дискомфорт, тому що зазвичай люди все одно забувають, якщо ми їх інструктуємо принести змінний комфортний одяг, люди все одно про це забувають, буде цей елемент. Інші дивляться, що ми робитимемо, а передивлятися відео, а це як буде. Тому стосунок з тілом, він дійсно потребує оцього базового моменту. І якщо подивитися на ситуацію глибше, для такого процесу з фільмуванням, я б пропонувала спочатку робити хоча б півгодинне обговорення в колі зі знайомством, з якимось абсолютно неформальним спілкуванням, і лише тоді переходити до якогось такого наступного етапу. Або навпаки, навіть зорганізовувати дві зустрічі. Першу зустріч, там, наприклад, не знаю, там, на чай з печенюшками, і іншу зустріч вже як основний творчий процес. Тому що тіло, воно потребує часу, і цей час, він трошки по-іншому відчувається. Давайте ще один кейс, будь-який. Якщо комусь
впало в око, що чим можна поділитися, поділіться. Я дивлюся поки що чатик. Так, цільова аудиторія пані Богдани. Військові ветерани, військові активні військові чи військові слеш ветерани, це означає, що ті, хто вже закінчив службу. Підхід в проєкті створення спільної історії про повернення. Угу. Кількість людей троє. Плануємо залучити зовнішніх експертів. Учасники група до 10 осіб. Вік, не думаю, що має значення. Так, секундочку. Ті, хто демобілізовані, дякую за уточнення. Так, оце кейс прямо з купою питань. Давайте думати разом. І так, у нас є демобілізовані. Ці демобілізовані, я маю таку фантазію, вони демобілізовані за останні 2,5 роки. Тобто це не ті люди, які демобілізовані якби там в попередньому етапі війни. У нас є 10 людей, і у нас в команді троє. У мене є питання ще, пані Богдано, до цієї команди. Чи є серед цих трьох людей будь-яка людина, яка або проходить військову службу, або є ветераном? Так, є. Чи це так до цього? Якщо, значить, уявимо, коли ми працюємо з ветеранами, це, напевно, наразі, це якраз, якщо за рівнями складності, то це вже, ну, якщо там грати, хай мене вибачать, якби ті, хто не любить комп'ютерні ігри, якщо за рівнем складності уявляти собі, що ви проходите квест, то от працювати зараз з тим, хто демобілізується, це як працювати з головним босом. Це от прям фінальний найскладніший етап комунікації. В команді є ветерани, пані Богдана підготувалася дуже добре. І так, в нас є сильна сторона. У нас є 3 людини в команді, які працюють, і наша група очікується 10. Це означає, що в середньому у нас якби на кожного учасника є 3 ветерани, плюс-мінус. Це дуже хороша кількість, тому що це дозволить оцій команді утримувати емоційний баланс і збудувати якраз таку безпеку. Друге, те, що в нас є ветерани серед цих 3, це теж додає безпеки якби тим, хто приходить. При цьому у нас є момент зі сторітелингом. Сторітелинг – це класно. І з іншого боку, сторітелинг є таким моментом, де в нас може кудись повести в нашій історії. Які у вас є ідеї, куди не туди нас може завести сторітелинг? Давайте подумаємо разом. Ми створюємо спільну історію про повернення. Що може піти не так? Ретравматизація – це факт, але давайте уявимо собі, от що буквально може статися. Я підкину зразу. Людина може просто виключитися з контакту і просто вийти. Ну, якби. От все. Щось в чиїсь історії просто вимкнуло людину, і нам повезло, людина просто відійшла. Можуть бути флешбеки, може бути якийсь тригер, тригери. Все правильно. І дивіться, що ми робимо для того, якщо ми дійсно хочемо робити такий проєкт, і ми чітко розуміємо ризики. Ми сідаємо з нашою командою, з тими ветеранами, хто вже якби долучився до нашого проєкту. Ми беремо ще додатково кількох, бажано хоча б, ну так, по-чесному було б добре, щоб людей 10, з якими ми обговорюємо, які в нас є моменти, що ми можемо робити. А якщо ми будемо робити отакий сторітелинг, а що буде? А розкажіть, як вам? І, звісно, коли ми обговорюємо, тобто коли ми готуємо подібний проект, ми маємо дуже-дуже глибоко розуміти нашу цільову аудиторію. Тому що, ну, буду називати речі своїми іменами. Ризик суїциду серед ветеранів дуже високий. І коли ми працюємо з ними, особливо коли ми якби рухаємося кудись в історії, і якщо особливо це без підготовки, ми маємо всі ці ризики враховувати. Так, може бути агресія на якісь теми. Це теж може бути, і якби тут ми можемо стикатися або з тим, що людина вимкнулася, або з тим, що людина піднялася купа емоцій, або з тим, що людина, якби, наприклад,
уход йде в страх, в тривогу, будь-що. І от уявіть собі на секунду, якщо в нас в цей момент це відбувається у трьох людей серед з 10, що ми будемо робити? Тому наш список найважливішого в цьому випадку ми собі прям пишемо. У мене в групі у 5 людей з 10, там у одного такий кейс, у іншого такий кейс, у іншого такий кейс. Що буквально я роблю, що робить кожен член команди? І панічна атака теж може бути. Наведу приклад свій. Ми, якби, все одно, не дивлячись, ми розглядаємо такий певний, як ми можемо про себе потурбуватися і як ми можемо з командою підготуватися до якихось небезпек. Ми всі працюємо в українському контексті, тому я розповім свій кейс. У мене теж бувають моменти, коли мені треба вести арт-терапію або арт-терапевтичне заняття з елементами арт-терапії, і в мене дуже велика аудиторія. В усіх випадках я завжди пропоную другого тренера. Далеко не кожен бюджет дозволяє другого тренера. І при цьому тут є варіант або якби відмовитися через ризики, або підготуватися до цих ризиків і розуміти буквально, що відбувається. І в 22-му році мені дуже запам'ятався один конкретний кейс. У мене була арт-терапія, і десь, напевно, в мене було, ну так, щоб не збрехати, людей 25 на мене одну. І це величезна кількість, це, ну, якби, там має бути щонайменше три тренери. І одна сімейна пара прийшла разом, і ми малювали ресурсне місце, і вони вдвох намалювали, вони внутрішньопереміщені особи з Харкова, і вони вдвох намалювали свій дім в Харкові. І тут був дуже такий важливий момент для мене. Я якби бачила, що відбувається, але ключове, я слідкувала за тим, який рівень емоцій вони демонструють. І ви, якби, як чутливі люди, як люди, які працюють з творчістю, ви маєте спостерігати, яку емоцію, як відчуває себе ця людина, як вона в просторі знаходиться, чи якби вона займає мало місця, чи багато, чи можливо, якби, ну, тобто, як змінюється саме відчуття. І історія закінчилася тим, що вони намалювали, якби, свій дім один і той самий, з якого вони поїхали, за яким вони сумують, але в тому вигляді, в якому вони його зобразили, і в тому вигляді, як вони його відчували, навіть не дивлячись на те, що вони були там, якби, в Франківській області, для них це був ресурс. Тобто вони забрали ці малюнки, вони в піднесеному стані пішли, але це, якби, був такий критичний момент, до якого я була готова, і я, якби, там, не дивлячись на те, що між нами була достатньо велика дистанція, я тримала постійно в фокусі, з якими емоціями вони створюють цей малюнок. Чи бували у вас подібні кейси? Чи бували у вас кейси з тим, що, якби, ви зустрілися з чимось подібним, але обійшлося? Давайте закінчувати на оптимістичній ноті. І готуйтеся готувати питання, бо ми насправді можемо ще третій кейс розглянути якийсь, але я обіцяла, що я завершу рівно о 17-й, а оскільки я дуже пунктуальна тренерка, то тут на ваш вибір або питання, або ще один кейс і питання. Так, пані Вікторія ділиться. Про сторітелинг через плейбек театр, як цикл зустрічі і тілесні вправи, роботу з психологом, емоційний інтелект, просто історія може дійсно бути травмуючою. Це факт. Може таке бути. У кого ще які кейси були? Питання можна, в принципі, теж закидати в чатик. Я хочу насправді ще один розібрати кейс. Вероніка, підкинь мені якийсь кейс, будь-який з будь-якого з твоїх проєктів. Давай ще подумаємо, як будь-який, хоч тематику, не знаю, можна з кейсів Найджела, будь-що. Ми пофантазуємо, що могло б піти не так.
Супер, прекрасно. Я просто тепер думаю, найскладніше, що могло піти не так. Є у нас прості кейси, це робота з родинами ВПО по віднайденню зв'язків між підлітками і батьками, але це такий простий кейс. А складніший кейс, насправді з військовими дійсно складніший кейс. Ми працюємо з VR-реабілітацією. Це теж такий метод арт-терапії через медіа. І з VR-реабілітацією дуже важко, наприклад, розуміти, що кого може стригнути, в який момент. Це неприпустимо для хлопців з контузією і з ПТСР дуже обережно. Я не буду його вирішувати зараз, але от один з найскладніших кейсів – це дійсно робота з VR-реабілітацією. Окей, давайте тоді так. Хто в VR-окулярах, не знаю, провів хоча б, не знаю, 3 хвилини? Хто був в VR-окулярах? Поставте мені плюсик. Чи ви знаєте, що буквально, що таке досвід VR-у? Хоча б 3 хвилини для старту. Так, більшість, я бачу. Судячи з кількості плюсів, якийсь певний великий сегмент є. Дивіться, ще до того, як ми підемо в арт-терапевтичний такий, терапевтичну частину VR-у, для того, щоб взагалі в VR-і щось робити, наша нервова система в більшості випадків, вона просто в шоці від того, що відбувається. Тому що, наше тіло в просторі все ще знаходиться, але все навколо рухається, і просто людей може починати нудити, і нудити прямо до результату. Саме через те, що в VR-окулярах все по-іншому сприймається. І коли ми кажемо, наприклад, про гравців в комп'ютерні ігри, для того, щоб грати в комп'ютерні ігри в VR-окулярах, є окремий курс про те, як підтримувати своє здоров'я, коли ти в VR-окулярах. А тепер уявімо, що от в цих VR-окулярах ми приходимо до групи населення, яка є травмованою. І окей, у нас є стоп-слова, наприклад, гострий стан, от Вероніка нам підказала, контузія, ПТСР, я так розумію, що це клінічно підтверджені стани. У нас до цього ще є травми кінцівок, травми, тобто будь-який гострий стан, пов'язаний з травматизацією, тому що ми маємо це робити, якщо ми будемо користуватися VR-технологіями, це має бути із реабілітологом в контакті. Дуже класний кейс, Вероніка, слухай, прям ідеально, ідеальний фінал. І наступний момент. Ми не знаємо, що саме побачила людина в той момент, коли щось для неї відбулося. Тому коли в нас щось відбувається, і ми слідкуємо за тим, де в віртуальній реальності знаходиться людина, має бути окремий оператор, який дивиться на екран, на якому показується те саме, що бачить ця людина в VR-окулярах. Це може забезпечити нам безпеку. В інших випадках це майже неможливо буде ідентифікувати. Які ще у вас є ідеї, що саме от в цій VR-технології, може VR-реабілітації, може піти не так? Будь-які ідеї. Якраз у нас півхвилинки на те, щоб про це подумати. Вероніка пише, що це робота в госпіталі і поруч є психолог. А оператор Біпла є, який дивиться на екран і дивиться, що буквально відбувається? Ну, звичайно. Це інше і це налаштовує. Ну, я просто уточнюю, що є людина, яка спостерігає так, як я і сказала. Просто. Але цього, насправді, цього недостатньо. Це дуже хороший формат роботи, особливо з ампутаціями, тому що активний досвід допомагає втілеснити втрачену кінцівку і працює з фантомними болями, але це дуже такий може бути травмуючим цей досвід, і він дійсно дуже ризикований. Ну, я вдячна тобі про те, що ти це кажеш, тому що будемо об'єктивні. Ми всі знаходимося в просторі, де все, що ми створюємо, є ризикованим. Для цього ми бачили, я наводила для цього приклади цієї рекламної кампанії, і ви мені писали в чаті, і я погоджуюся з усіма про те, що
може бути флешбек, тригер і ретравматизація. Це незалежно від того, працюємо ми з ветеранами чи ні. І насправді ми не можемо передбачити, що саме стане якби потенційно не так. Тому все, що ми можемо зробити, повертаючись до історії, яку я розповідала вам на початку про український контекст, ми можемо, якщо щось іде не так, з цією людиною бути. І я зараз ще повернуся до кейсів, але травмоінформований підхід, він і полягає в тому, що ми розуміємо, що людині поруч не окей, що людині поруч боляче, страшно, сердито, але ми бачимо цю людину, ми тримаємо з нею контакт, навіть якщо нам може бути трохи складніше. Можливо, ми тримаємо контакт на найбільшій дистанції, можливо, ми тримаємо контакт навпаки ближче. Але ми демонструємо цій людині, що ми тут поруч. І насправді, як творчі люди, ми цього контакту може бути вже достатньо для того, щоб у вас був терапевтичний ефект від ваших зустрічей. І я пропоную про це не забувати, тому що це велика можливість, тому що якби ми люди так організовані, це і є бути людьми. Пишіть мені запитання в чатик, якщо вони у вас є. Якщо вам потрібно якийсь слайд побачити ще раз, якщо ви щось забули і хочете пригадати з нашого сьогоднішнього матеріалу, або якщо вам потрібні посилання активні на джерела, задавайте все це зараз в чатику. Я дочитаю ваші коментарі. Там було питання про арт-терапевта, я бачила. Зараз я його... Так-так? Так, було питання про, якщо арт-терапевт не має освіти, ну, тобто не сертифікований, якщо але є ці компоненти. Угу, але є всі три компоненти, три складової. Значить, пані Вікторія задавала це питання. Якщо арт-терапевт, я дозволю собі ще раз повторити, якщо арт-терапевт не сертифікований, але всі компоненти, які ви назвали, присутні. Якщо є вища освіта з 0,53 психологія, якщо є сертифікація будь-якою арт-терапевтичною організацією або міжнародною офіційною, або українською, Всеукраїнською арт-терапевтичною асоціацією, Західноукраїнською арт-терапевтичною асоціацією, якщо це повноцінна, якби легальна організація арт-терапевтів, і при цьому якби у людини є досвід, є експертиза, все ок, це вже на даному етапі за нашим законодавством вважається, що вже людина якби сертифікована. Якщо, наприклад, якийсь з процесів іде ще людина в навчанні, ви вказуєте досвід, вказуєте, що людина в навчанні, там завершує, там, я не знаю, там четвертий курс бакалаврату або щось іще, але має великий досвід, і ви включаєте цю людину в програму, ідеально, якщо цієї людини є супервізор. Незалежно від того, сертифікована ця людина чи не сертифікована, якщо ви хочете перевірити, що все буде ок, у вашого арт-терапевта має бути супервізор. Чи вдалося мені відповісти на питання? Я так, посилання на матеріали дам. Тут ще Вероніка чекає з піднятою рукою. Зараз, Вероніка, почекай одну ще секундочку. Так. Так, я мала питання про евалюацію і оцінку, бо в цьому трискладовому підході я з ним абсолютно погоджуюсь, і він дуже важливий, важливо дотримуватись цих всіх пунктів. А у мене це питання евалюації до і після, щоб зрозуміти оцінку, вплив і чи працює, наприклад, якась певна методологія, бо теж з досвіду колег, наприклад, військових з Unbroken возять в Академію мистецтв у Львові, і хтось займається гончарством, хтось випалюванням по дереву, не знаю, як це українською правильно, а комусь подобається ткацтво, наприклад. І це я кажу лише про ці різні візуальні напрями, їх відчуть, може бути і плейбек дійсно, і музика, і тілесно-орієнтовні підходи. Як за допомогою евалюації можна це
уточнювати, і чи взагалі вона є необхідна в цій роботі? Перекладу більш простою мовою те, що ти сказала. Як нам заміряти, чи є ефект? Правильно я тебе зрозуміла? Супер. Як людина, яка вже провела в тому числі дослідження на ту тематику, яка мене цікавить природотерапія зараз, дуже активно. З одного боку, я просто боюся, що зараз я не зможу виговорити слово евалюація. Але якщо ти хочеш на такому рівні, то тоді потрібно проводити наукове дослідження і підбирати методики, і робити це саме дослідженням. Ну, особливо, якщо потрібно, наприклад, там сертифікуватися, там не сертифікуватися, а презентувати проект на новому рівні. Ось у нас наукове дослідження, яке це підтверджує, ось методики. Ці методики є прийнятими в усьому науковому світі, і це буде наша евалюація. Якщо нам потрібно заміряти особисто в нашій команді або там, не знаю, в якомусь ком'юніті, чи працює це, я рекомендую починати з дуже простої методики, з методики оцініть ваш стан по 10-бальній шкалі, від нуля до 10, і, наприклад, таких питань там 3. Я б військових дуже сильно не перевантажувала, але, наприклад, оцініть свій рівень тривоги станом на зараз. А можна взагалі 5-бальну шкалу. 1, 2, 3, 4, 5. Окей, тоді 1, 2, 3, 4. Ну, все, чітко. 5 питань, 5 пунктів. Вже теж в мене втома, я вже рахую 5 пальців 2 рази. І ми запитуємо військових, наприклад, який рівень тривоги, як ви себе почуваєте зараз? Наприклад, де 1 мені дуже спокійно, 5 я дуже стривожений. Помалювали, не знаю, погончарили, ткали. Ті самі питання в кінці. Якщо наша аудиторія, наприклад, в тебе може бути фокус на те, які тілесні, наприклад, я відчуваю своє тіло. Як я відчуваю своє тіло до? Як я відчуваю своє тіло після, там, де 1, я не відчуваю своє тіло, 5, я дуже добре відчуваю своє тіло в просторі, і я відчуваю енергію в тілі, там, умовно. І це, і в цій шкалі, у нас є оцінка, у нас може бути, там, 3-5 питань достатньо простих, і людина сама собі оцінює. Або може, наприклад, оцініть свій емоційний стан, де 1 почуваюся недобре, і там 5, наприклад, я почуваюся піднесеним. Зараз ми якраз це протестуємо. Так, всі, хто є, у нас в кінці зустрічі, у нас наукове дослідження, ми його зараз просто проведемо без першої частини. Оцініть, як ви почуваєтеся, не дивлячись на те, що вже 5 година 12 хвилин, як ви почуваєтеся в кінці нашої зустрічі, де 1 – енергії немає, 5 – це ви енергійні і готові піти і поділитися знаннями. У нас може бути оцінка 1, 2, 3, 4, 5. 1. Енергії немає. 5. Я вже виходжу розповідати сусідам про те, що ми робимо для того, щоб творчість нам приносила ефективність піднесення і настрій. Так, 4, 3, 3, 3, 2, 3, 3, 4, 3, 5, 3. Ну що, ми або посередині, або в бік підвищення. Вероніка, повертаючись до твого питання, якби ми заміряли це все на початку, я задала питання, в якому стані ви прийшли, і так, зазвичай, коли там в мене є якийсь нелекційний процес, ми б так само задали питання на початку, і можна було б поміряти, як було до, як було після. Кому зрозуміла ця методика, хто хотів би використовувати такі заміри прості у себе в роботі? Поставте мені ще плюсики, що я знатиму, що питання Вероніки є важливим, і ми його будемо включати в наступні матеріали. Супер. Бачу плюсики. Так, от пані Світлана каже класну штуку для дітей і підлітків в анкеті смайлики станів. Так і є, це дуже класна штука. Особливо можна, найкраще працює з дітьми і підлітками смайлики ще й фізичні.
прямо намалюй смайлик, там, умовно кажучи, у нас там є, там, наприклад, там, 5 варіантів смайликів, і там показуємо там, смайлик 1, смайлик 2, смайлик 3, і дитина малює цей смайлик, який якби, їй найближчий. І коли дитина малює, зазвичай вона якби менше оцінює, у нас вже арт-терапевтичний процес почався, і це дуже класно проходить через всілякі фільтри, і при цьому дає дитині можливість з'єднатися з тим, як вона себе почуває. Так, питання. Хочу вам розповісти одну ще історію, поки ви думаєте над питаннями. Це моя мама, і вона займається реставрацією монументального живопису. І я хочу сказати, що кожна людина, яка зараз займається підтримкою ментального здоров'я оточення, для мене це такий реставратор монументального живопису. І людина, яка зберігає не просто пам'ятки архітектури, а яка зберігає цілісність людей навколо. І мені б дуже хотілося, щоб ваші творчі проекти, вони принесли такий результат, щоб у людей було менше якихось внутрішніх емоційних тріщинок і більше цілісності. І саме це, напевно, мені б хотілося, щоб вам вдалося. Я чекатиму ваші питання. Я даю вам свої контакти. І я вдячна всім, кому вдалося включитися на максимум. Я вдячна всім, кому вдалося просто послухати. Я вдячна всім, хто був і тут, і там. І я буду вдячна всім, хто подивиться це відео в записі. Дякуємо тобі. Дякуємо тобі, це дійсно дуже класна лекція. Може, я спитаю, поки ні, ще думають. Колись був кейс з дівчиною, я сміюсь, тому що це було давно, це було ще до 22-го року. Це був проєкт з підлітками від 16 до 18 років, десь так, ну, здається, може хтось молодше трошки був. Їх десь біля 15 осіб. І ми говорили про... Це був проєкт про тілесність, про візуальне зображення тілесності, про тіло в мистецтві, про те, як раніше жіноче тіло зображалося тільки як об'єкт, і як зараз митці здобувають своє тіло і стають більш суб'єктними в цьому. От. І на такому колі, де ми знайомимось і говоримо, ми запропонували їм зробити хештеги з якимись важливими речами про їхнє тіло. І це все відбувалось в дуже такій лайтовій і веселій атмосфері, але читаючи хештеги, одна з дівчат розплакалась і вийшла з кімнати. От. Ну, потім ми вже проговорили і зрозуміли, що... Якби що це її тригернуло, ну не те, що ми говорили, це були власні спогади. Але ми якось не могли цього ніяк, ну не знаю, не передбачили ми цього, не подумали про це. Як вберегти себе від таких ситуацій? Ми тоді якось це розрулили дуже класно, але трошки були в шоці. І ну, якби коли проєкт починається з того, що людина плаче. А мета була зовсім, ну, не розбирати якби психологічні стани. Тобто це, ну, якби ми тоді про арт-терапію, в принципі, не говорили, але такі ситуації траплялися. От. Скажи, як реагувати в таких ситуаціях, коли навіть ти, ну, взагалі не очікуєш, що воно таке станеться? Ну, є коротка відповідь: реагувати спокійно, але емпатійно. І, напевно, якщо відповідати на всі питання, які ти задала по ходу якби, цієї історії, то перше, що ми робимо для своєї безпеки,
краще давати інформацію про те, що участь в проєкції вона передбачає, ну, тобто вона не є замінником терапії, і вона передбачає, що людина не є в гострому стані. Тобто краще, якщо це пов'язано з тілесністю, мати хоча б якийсь такий первинний фільтр для того, щоб розуміти, щонайменше зменшити кількість людей в гострих станах, тому що ми не зможемо відслідкувати абсолютно всіх, хто до нас приходить. Наступний важливий момент – це те, що ти кажеш, як себе убезпечити від того, що такі ситуації не ставалися ніяк. От, на жаль, просто треба бути готовою до того, що вони ставатимуться. Тобто вони будуть. У когось на початку проєкту, у когось в кінці, у когось через 2 тижні після проєкту щось комусь може зреагувати. Дуже сильно залежить, але саме музичні найбільш такі, є складними проєкти, тілесні, лялькотерапія. Ну, тобто такі, найбільш багато емоцій може підняти. Як реагувати, якщо в нас такий кейс? В ідеалі, щоб було достатня кількість людей в команді, щоб одна людина продовжувала вести наше коло, а інша людина могла з тою людиною, яка зараз знаходиться в кризовому стані або щось тригернуло, незважливо, як ви це назвете, але щоб інша людина з команди мала безпечний простір, була з цією людиною, з цим підлітком, з дорослою людиною, і в цьому контакті зрозуміла, як стабілізувати. Тобто тут знов-таки... Напевно, всім треба прослухати базовий курс по стабілізації людини в гострому стані. Якщо захочете, я вам віднайду той лінк, поділюся ще на групу. Тобто бути в контакті з людиною, могти витримати сльози, могти витримати гнів, могти витримати тривогу, якщо там панічна атака, бути поруч. І базові правила mindfulness про... Там 5 різних об'єктів, 5 різних кольорів, відчуття в тілі, що я чую, що я бачу, що я відчуваю, все це включає в таку присутність, і допомагає в гострих станах. Чи вдалося мені відповісти? Так, дякую. Треба було такий гайд ще зробити на останній слайд для всіх. Так, бачу питання, що чи є спільноти арт-терапевтів для спілкування і обміну досвідом. Пані Світлано, є. Є Всеукраїнська арт-терапевтична асоціація. Я є членкинею цієї асоціації. Є у цієї асоціації Київський осередок, є Львівський осередок. Мені здається, є Харківський осередок активний зараз. Брехати не буду, точно є велика група, де є всі осередки, і плюс є локальні. Не можу сказати, що дуже активний буде офлайн, але офлайн, наприклад, на конференції у Львові було багато людей. Чи є якісь питання? У нас ще є 9 хвилин. Якщо питань нема, мій Фейсбук перед вами, мій Інстаграм перед вами, моя пошта теж тут. Якщо у вас є якісь питання, які виникають, не знаю, наступні 48 годин, давайте, хай буде так, ви можете мені писати в Фейсбуці, в Інстаграмі, задавати їх. Якщо ви дивитесь це відео в записі, у вас є прекрасна можливість відраховувати 48 годин від моменту перегляду і пишете, якщо ще хочете запитати щось. Я вдячна вам за участь, і я сподіваюся, що вам було корисно. Можете мені дати трошки фідбеку. Ну, давайте плюсиками. Де один плюсик. Це було so-so, так собі. І 5 плюсиків. Зараз будете рахувати, скільки ви ставите на клавіатурі. Це було супер. Оцінка тренерці. Лера Польська, від 1 плюсика до 5 плюсиків. Пішли навіть словами. Так, мінусики пішли. Пані Богдана, якщо це мінусики, давайте діліться. Так, багато плюсиків бачу, дякую, приємно дуже слухати. Я не знаю, пані Богдана, чи це 2 дорівнює, чи це 4 мінуси. Я чекаю відповіді, якщо це мінуси, я теж вдячна. Але хочете дізнатися, що саме. Так, дякую, дуже корисно, цікаво і надихаю.
Світлани, смайлики. Окей, три плюсики я отримала від пані Богдани і чотири мінусики. Так, дякую за розбір на прикладах, було дуже цікаво, супер. Чотири плюсики, то було дорівнює. Корисно, чотири плюсики, купа плюсиків. Я зрозуміла, ми розділилися між 3-4 плюсики і купа плюсиків. Тому я пропоную не забувати задавати питання. Якщо ще щось залишилося у вас, ми ще дуже можливо, що побачимося, правда ж, ми ще побачимося на ще одній зустрічі. Приносьте свої питання на фінал, там ми будемо ще більше розбирати кейси. Я вам вдячна. Так, і ми тобі дуже вдячні. Учасникам нагадую, що це перша лекція із серії, серії п'яти лекцій від Art Therapy Force. І з Валерією ми також ще на одній лекції зустрінемось, тому чекаємо вас. Дякую. Дякую за запрошення. Дякуємо тобі.